Коли ми отримуємо повідомлення від мешканців, ми завжди запитуємо, що розлито, звідки, скільки. Якщо це незначна кількість, наприклад, градусник, термометр наш звичайний, побутовий, ми даємо правду, як механічним способом цю ртуть прибрати. Це навіть просто скотч, шприц, спринцівка, губка, яка ця ртуть на шарик, вона збирається в банку, закривається і потім міськвиконком для здачі. Необхідно це приміщення зробити вологоприбирання і провітрити приміщення десь мінімум на 3-4 години. Якщо ртуть у житловому будинку, якщо вона виявлена на сходовій клітині, ми проводимо прибирання, демеркуризацію цієї ртуті, провітрюємо приміщення сходової клітини і попереджаємо громадян цього будинку про те, що така ситуація була і що їм необхідно робити. Це коли забруднення в квартирі немає. В цьому випадку евакуація не проводиться. Якщо ртуть виявляється в приміщенні, то проводяться ті ж самі заходи по демеркуризації ртуті, по прибиранню, але при цьому проводиться евакуація того населення, яке проживає в цих житлових приміщеннях. Коли в приміщенні дуже багато парів, було розлита з рудою, потім вона впиталася в це приміщення, і коли вимір, і коли поверхня обробка не дає результатів, навіть можуть бути здиратися обої, зніматися підлога, збиватися штукатурка, тому ртуть дуже впитується в будівельні конструкції. Чи вимірюється якось це у повітрі в місті? Так, це вимірюється колишній УСТЕС, лабораторним центром нашим Дніпропетровським. У них є такі спеціальні прилади, які вимірюють міст парів ртуті в приміщенні. Але такого прибору у нас немає. Ми не здійснюємо виміри.